вулиця Промислова. Туди пішла Богдана Хмельницького. Тут зараз багато приміщень здається в оренду. Автомобілі поїхали на вулицю Донецьку. Постійно розповсюджують фейки, що перейменовують у Львові вулицю Донецьку. Вулиця Донецька у Львові є, була і буде. Точно так само, як Луганська. Нічого їм не загрожує. Туди далі відремонтована вулиця Богдана Хмельницького. Ми нею теж пройдемось, але згодом. Одяг продають в одному з приміщень. А, тут встановили новий світлофорний об'єкт. Так само видно ту забудову на вулиці Промисловій, про яку ми говорили. А туди дорога через Високий замок в центр. Напряму можна перейти. От з цієї точки добре видно. Лівіше це пішла вулиця Хмельницького, а правіше це вулиця Донецька. А ми на вулиці Хмельницького 102, а з іншого боку 139. Це хто орієнтується по картах. О, так, хлібозавод частково видно. І вулиця Богдана Хмельницького, ми йдемо в бік її початку. До самого початку, може, не дійдемо. Тут мало що змінилося. Дорогу відремонтували, вулицю відремонтували. Трошки далі знесли. Старі будинки збудували, новий будинок. Готел Travel появився. Цісар закрився. Тут, я розумію, теж скоро буде забудова, це все віддадуть під забудову. Кафе-бар «Чародійка», таке ще з тих часів. Давно вже не працює, але я пам'ятаю його вже працюючим. Так само, я розумію, це приміщення просто нікому в оренду тут не потрібно, в цій частині міста. Трамвай номер 6. А, «Черемха». Ха. Я переплутав. Кафе-бар «Черемха», перепрошую. Оце кафе-бар «Черемха» ще з тих часів. Штори залишились. Навіть ще не жалюзі, не рило касети. Ще звичайні штори, такі як були. Скоро його не стане, забудують. Тут ходить автобус номер 20. Та й, мабуть, більше ніяких міських не ходить. Ще запускали якийсь, по-моєму, 61-й з автовокзалу, але чи він ходить, чи не ходить. Рідко ходить, якщо й ходить.
Отак тепер тут. Трошки далі прохідна. Це був Львівський комбінат хлібопродуктів. Був. Наскільки зараз я розумію, там нічого нема. А це прохідна. Направо пішла вулиця Остряниці. А отут з'явився цей новий будинок, про який я вам говорив. І магазин близенько. Така новобудова. Магазин овочі, фрукти, продукти теж наказав довго жити. Близенько, Галя Балова надалі. Магазин уніформи. Теж тут дуже давно. Традиційно купа приміщень здається в оренду. Графіті цікаві. Поруч станція Підзамче. Поворот наліво водить на станцію Підзамче. Тут я теж розумію, скоро побудують житло замість цих залишків руїн. Хмельницька 74, тут моя однокурсниця жила. Магазин «Рукавичка» замість кафе, схожого на черемху, яку ми бачили на початку, побудували. Так, оце вулиця Хмельницького, ми зробимо маленькі гахи такі. Заглянемо на станцію Підзамче, щоб потім два рази не знімати. Це вулиця Підзамче, вона так і називається. Прошу? Знімаю відео. Для себе. Вулиця Огіркова далі йде. І вулиця Огіркова якраз виведе до Підзамчу. До самої станції Підзамчу. Люди, звичайно, задоволені відповідями абсолютно правдивими, які вони отримують. О, виноград, дивіться, залишки винограду. Є виноград. Їсти його навряд чи не дуже можна.
Ми на станції Підзанч. Станція є зручна для доїзду приміськими, а віднедавна не тільки приміськими потягами, які почали зупинятися. Звідси справді до центру набагато ближче, ніж від головного залізничного вокзалу. Високий замок теж поруч. Єдине, щоб місцевість така, але яка вже є. Вокзал станції Підзанче. Не знаю, нам колись в коментарях писали, що він дуже старий, поганий. Ви ще не бачили старих поганих вокзалів. Не знаю, звідки ті люди нам пишуть. Вокзал гарний, відремонтований. Високий замок, вершина. А то видно прапор, видно навіть людей, які на високому замку. Праворуч був фонтан, він працював, потім він не працював, потім його ремонтували. Можливо, зараз він досі працює, я не знаю, що сказати. Ми подивимося. Лебеді. Ну, можливо, влітку він працює. Зараз, бачите, не працює. Фонтан і трамвай. Далі кафе «Зустріч». Не знаю, кому воно належить зараз, але раніше була мова, що воно належало мамі Тараса Козака. Того самого Тараса Козака. Ми ще тут обходили іншим боком, не показали теж тут один цікавий будинок. Зараз повернемось. А за рахунок того цієї ліпнини, розфарбування. Знову 20-та маршрутка і 6-й трамвай. Навіть два 6-х трамвая зустрілися. Той бік пішла вулиця Жовківська, знайде, перетинається далі з Донецькою. А в цей бік зелене приміщення – це колишнє приміщення радіозаводу. Далі церква. Ну а це вулиця Жовківська. По ній так само можна вийти до Липинського. Біля Прогресу, біля Кока-Коли,
біля хлібокомбінату, біля Галки, там далі Галка, кавова фабрика. Так, церква освітлена, гарно виглядає. Вона і так гарно виглядає, освітлена ще гарніше. Колись цього автомобіля продавали хліб. Зараз видно, що вже все. Продавали хліб, булочки, то що тут поруч училище. Зараз студенти навчаються не так регулярно, як раніше. А от де 57-й автобус, що ми говорили. Польова Максимовича. Оце ще один автобус, який тут курсує. Так, отут знаходиться училище побутового обслуговування, де, зокрема, вчать на перукаря, манікюрника, педикюрника, візажиста. Ну і коли воно кожен день працювало, був запит на хліб, на булочки. Зараз ця інфраструктура вся закривається в основному. Яка оточувала учбові заклади у Львові, я маю на увазі. Пожежний автомобільчик. Направо йде вулиця Гайдамацька, яка виводить до вулиці Замарстинівської. Ми за Марстинівською ходили, відео на каналі є. Кому цікаво, вулиця Замарстинівська, вона у нас відзнята в цій частині. І трамвай номер 6 теж повертає. Через Гайдамацьку йде. Він далі знову їде на вулицю Хмельницьку, але об'їде. А ми можемо напряму пройти. Направо вулиця Долинську, яка виводить напряму до вулиці Кушевича, на якій знаходиться палац Хоткевича. Поруч вулиця, тобто проспект Чорновола, колишня вулиця Мстріча Львова, там якраз форум Рію знаходиться. А цю ділянку Хмельницького відремонтували недавно біля підземного переходу. Підземний перехід під залізницею. А тут, так можна сказати, через центр Львова їдуть потяги. І тут далі тривають ремонтні роботи. В підземному переході колись було багато магазинів. Зараз їх небагато. Точніше, нічого не працює. В основному оренда. Ще раз оренда. Просто закрито. О, щось працює. Автошкола. І отак все тут завмерло. От знову ж таки оренда. Книгарний місіонер. А тут з цього боку видно Долинську, і той готель новий збудували на Долинську, що ми говорили. А там далі будують будинки. Один в дворах, а один це на Чорновола, Мілтаун. Це там, де була нелегальна заправка, там тепер будують будинок житловий. І та частина вулиці Богдана Хмельницького, якою ми прийшли.
до гори також, де Богдана Хмельницького. Там вона йде вже до початку свого. А в цей бік можна піднятися на високий замок. Отут вуличку вздовж залізниці є підйом на високий замок.